Наталія Іванівна Гейман народилася 25 листопада у Дніпрі у родині військового. Закінчила Дніпропетровський національний університет за фахом філолог, викладач української мови і літератури, соціальний педагог. Вчителькою не працювала, але після Революції Гідності почала викладати українську мову дорослим, організувала безкоштовні мовні курси. На них приходять люди різного віку і національностей. Працює на телебаченні, випускова редакторка, журналістка. Поетеса. Писати вірші почала іще в школі. Першу збірку назвала «Лінія світла». Вона вийшла у видавництві «Ліра» у лютому 2021 року. Авторка рубрики «Новини у Римі» на 9 каналі. Вітаю на 9 каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні у мене в гостях пані, яку звуть Наталія Гейман. Привіт, Наталко. Привіт. Звертання пані. Звичне, нормальне, подобається, не подобається. Подобається, бо ну, воно якесь таке українське, якесь таке наше, і нічого не маю проти. Класно. Пані Наталю, звучить? Звучить. Мене наші сектанти з розмовного клубу називають пані вчителька. Так, про розмовний клуб ми поговоримо пізніше. Пані Наталя Гейман, вона філологиня, вона редакторка. Я прочитала в твоїй біографії, що ти ще соціальний педагог. Це для мене новина була. Сьогодні ти у нас в основному будеш фігурувати як поетеса. Взагалі, як ти ставишся до фемінітивів? Тобто, я сказала, редакторка, поетеса. Чи ти все-таки поет, редактор, педагог? Ні, я і поет, і поетка, і редакторка. Я ставлюсь до фемінітивів насправді дуже, дуже спокійно і дуже добре, якщо вони вжиті там, де треба, і якщо це доречне вживання. Якщо вони вжиті, а не в кукурудзі. Так, якщо це доречне вживання, а не там, коли починають якось кривляти слова, і ну, це виходить не дуже гарно. Тому я можу бути і поетом, можу бути і поеткою, абсолютно спокійно ставлюся. Як до того, так і до того. Взагалі кажуть, що філологи – це страшні люди, і філологині ще страшніші, тому що всі вони грамар нації, всі вони вимагають від людей ідеального, ідеальної мови, ідеального написання, вимагають, щоб все було за правилами, так, а не інакше. Це про тебе? Ні, я в цьому плані не ідеальний філолог, філологиня. Я вважаю, що мова – це живий організм, і як людині зараз говориться, так і говориться. Ну, звісно, має бути якісь там стандарти, якісь правила, від яких не можна відхилятися, бо це буде виглядати не дуже гарно. Тим не менш, якщо мені хочуть сказати «що», то я скажу «що». І навіть в своїх віршах або там «ніт». От в мене є в одному з віршів «ніт», слово «ніт». Ну, це вже мем. Це мем, але тим не менше, як філологиня, я мала би сказати, ну, потрібно ж вживати так, як треба, це ж література, тебе ж будуть читати і брати за приклад. Але «ніт». Як мені захотілося вжити це слово, так я його і вжила. Тобто має бути доречно на місці, там де ти взагалі ти розумієш, ти пояснюєш своїм учням, що отут можна, а отут не варто. Чи як ні, взагалі це відбувається? Я їм це пояснюю, ми обговорюємо кожні ситуації, ми обираємо якісь теми, і вони в мене знають. Де доречно навіть підключити лайку, а де це недоречно і робити цього категорично не можна. Так суворо прозвучало. Вони в мене знають. Ти сувора вчителька? Не знаю, наскільки я сувора, але таке прізвисько в мене є. Аве пастор. Ка. Аве пастор Ка. Взагалі складно спілкуватися в ефірі, в програмі з людьми, з якими ти працюєш. Ну, до речі, у мене це вперше. Ти перша людина, перша гостя, з якою я ще й працюю, і тому складно задавати запитання. Ти як журналістка, взагалі, як ти ставишся до… Ну, взагалі, чи є у тебе критерії запитань до людини? Де межі, де кордони, де взагалі особисте, де те, що треба знати суспільству? Бо ти ж працювала також і інтерв'юеркою в тому числі.
Ми про це теж поговоримо пізніше. Так, насправді, ну, я ці межі якось відчуваю, там, не знаю, підсвідомо. Внутрішньо. Та, внутрішньо. І, ну, намагаюся їх не переходити. Якщо я розумію, що людині на даний момент важко говорити про щось, я з'їду в інший бік і не буду вимагати від неї. Якщо мені від людини потрібна правда, і я знаю, що ця людина знає правду, то буду наполягатиму на... Ти ж розумієш, що я більше для себе це спитала. Наскільки ти готова бути відвертою? Легко. Легко. Добре, ну тоді давай до дитинства. Наталка Гейман, коли я не пам'ятаю, до речі, як ми познайомилися, це якось так в Дніпрі відбувається, ну якось так несподівано, лагідно, і є люди, яких я знаю з дитинства, з якими я вчилася чи працювала, є люди, які виникли, ну це така велика група людей, яка виникла в моєму житті саме в 2014 році. Це волонтерство, це війна, це, ну, цілий пласт нових зв'язків, скажімо так. Ти пам'ятаєш, як ми познайомилися чи ні? Ні, я не пам'ятаю. Здається, зараз це був гараж-сейл десь на набережній, і от хтось нас познайомив, чи то Юля Курочкіна, чи то Таня Запаря. От, угу. Ну, тобто таки війна, таки волонтерка. Війна, волонтерство, так. Угу. В твоєму житті з початком війни, Майдану, з'явилося багато нових людей, нових зв'язків, і як багато пішло з нього? Пішли всі. 99%. Пішли всі. Тобто попередні зв'язки, вони втратилися. За іншими дверима? Так. Не тому, що вони не підтримували там, не знаю, Майдан, чи там, в них не була там україноцентрична позиція, як в мене. Тому що мене стало більше там, в Майдані і в війні. А там були всі інші люди? Тобто, а там були всі інші, ну... От в Майдан війна це були люди, яких я не знала абсолютно. А мої друзі, з якими я росла з дитинства, школа, університет, вулиця, їх не стало. У мене не стало, ну, на них часу і все. І якось потихеньку, вже до літа 14-го в мене вже не було нікого з минулого, ну, крім однієї людини, там, Таня Запаря, з якою ми вчилися в університеті, яку я вже знаю 20 років. От вона залишалася якось десь навколо, але залишалася. Ну, вона ще й працює в тій же сфері, скажімо так, і займається, ну, майже... Ну, майже тим самим. Чимось, так, таким схожим. Добре. Дитинство, де ти народилася? Звідки це прізвище? Хто батьки? Розповідай. Народилася в Дніпрі, виросла на 12-му кварталі. На Кореї. А чому ти не кажеш кварталі? Ну, тому що я філологиня. Ну, в Дніпрі ж кажуть квартал. Так, але правильно сказати квартал. Ну, я можу сказати, я з квартала. Uh-huh. Там народилася, там ходила в школу, закінчила університет наш національний. Тоді він був державний, здається. Батьки в мене, тато в мене військовий. А мама в мене працювала на заводі газової апаратури. Uh-huh. От, власне, як то кажуть, нічого не предвіщало біди, і тут Наталя почала писати вірші. Ну, насправді не було в мене в родині якихось там супер письменників, супер, не знаю, акторів, журналістів і так далі. Звичайна така собі родина. Угу. Хтось взагалі з предків? Взагалі ніхто. Взагалі якийсь хист мав, може співав, малював? Там. Взагалі ніхто. Мій прадід по батьковій лінії служив у священника в церкві деяконом чи паламарем, щось таке. От. Все, що якось дотичне до чогось високого. Угу. Добре. Прізвище. Вивчала, звідки прізвище? Це німецьке прізвище, єврейське прізвище? Яке? Ну, як розповідають мої рідні, корені батька з Солонянського району, там свого часу були німці, і от звідти і пішло прізвище. То він німець? Ну, не то, щоб німець, я думаю, десь там хтось походив.
Десь там хтось був дотичний до когось. Ну, не вивчала ти якусь історію прізвища взагалі? Ні, історію не вивчала. І вдома не побутує ніяких там легенд з цього приводу? Не, абсолютно. Нічого такого. Ти як поетеса могла б вже щось вигадати, знаєш, що ваш рід походить з якихось там переселенців, які працювали там, я не знаю, на верфях Петра І чи в армії там, ні? Ну, я думаю, що я все ж таки вигадаю. Але вже все пізно. Ти вже в ефірі розказала, що ніякої легенди насправді немає. Ну, легенди немає. Дід нічого не розповідав. Казав, що багато в селі було гейманів. Да, отак, ну, так казали. І, власне, там... Геймани з квартала тепер будуть. Тепер геймани з квартала Солоного, да? Солонянського району. Ну, тобто ти в селі не жила? Не жила. Батько мій ще там підлітком вони переїхали в Дніпро з села. І... Так, і я тут народилася. Тобто у тебе не було долі військової дитини, коли ви багато переїжджали, десь там мандрували, да? Він такий у тебе осідлий військовий? Так, він весь час прослужив в частині на Чечеріна. Угу. Надія Олексієнка тепер вже? Так, да, на колишній Чечеріна. Це внутрішні війська? Мені, так, були, так, так, угу. Так. І ми сиділи вдома. Угу. Тобто він весь час, батько, катався по Радянському Союзу тодішньому в пошуках біглих військовослужбовців. Угу. А, тобто ось така у нього була задача – ловити дезертирів? Так, дезертирів, да. А ми сиділи вдома і чекали його. Ну так, теж доля така. Ну, хоча у військовій частині я проводила багато часу на плацу і з генералами там. Махала їм ручками і так далі. Ну, тобто... Пам'ятаєш, ким мріяла бути в дитинстві? Були якісь такі конкретні мрії, бажання? Так, я мріяла бути вчителькою. І вже, напевно, там, коли мені було там, років 6, там, перед школою вже, я вже знала, що я буду вчителькою української мови і літератури. Яка ти передбачувана? Так, все було просто. В нас була традиція вдома. Я розсаджувала всіх своїх рідних, діда, бабу, маму і тата, і ми грали в школу. Я була вчителькою, вони були учнями. Я їм всім давала прізвища, я їм видавала аркуші і займалася з ними. Вони Хто був відмінником з них? У мене всі були відмінниками. Ти добра вчителька. Я ні на кого не кричала, а єдине, що я могла татові там зауваження робити, бо він балувався на уроках. Військовий? Так. Ну, мав же він десь бути несерйозним. Десь порушувати дисципліну, так? Взагалі, в твоєму дитинстві дисципліни було багато? Що було взагалі визначальним? Свобода. Батьки весь час на роботі. Тобто така вимушена свобода. Так, да, баба померла, там, коли я пішла в перший клас. Я була з дідом. Ну, а що таке я і дід? Це, коли я прийшла зі школи, ніхто не контролює. Коли я прийшла з гульок, теж ніхто не контролює. Мене могли шукати там по всіх усюдах, поки не стемніє. А ти гуляка така була? Я гуляла страшне. Ну, уроки були зроблені, і я гуляла. І мене могли там сусіди навіть десь побачити, десь там в балці, і сказати, тебе мама шукає. І все, я вже додому могла не йти. Ключик на шворочці був? Ні, не було. Не було? Не було. Тобто така свобода, що і двері відкриті, і гарі сарай, та, гарі хата, та, да? Абсолютно. А Наташа гуляє. А Наташа гуляє, так. Да. І все, коли мені казали, мама тебе шукає, я думаю, все, додому можна не йти. А що, бо мама сувора була? Ну, якщо я не попереджала, де я, то тирки мені давали. Мама саме? Мама. Ну, тому що тато ж весь час в роз'їздах. Дід же ж добрий, дід же мене любить. Ну, мама теж любить. Ні, ну, мама теж любить, але мама ще й переживає. А дід, та прийде, що там? Вона прийде. Чого ти хвилюєшся? Дід уже своїх виростив, бачить, що все нормально. Да. То і ця виросте, так? Да? Ну, і він знав, що... Ти одна в сім'ї? Одна, так. Да. Угу. Він знав, що я в халепу не влізу. Знав, що я з хлопцями завжди гуляла. У нас на вулиці, в мене, де я виросла, одні хлопці, сусіди. Хотіла бути хлопчиком в дитинстві? Ні. Ні? Мені так подобалось, вони так за мною слідкували і так мене опікали, що мені було так добре. Я думаю, якби я була хлопцем, вони б так не робили. Ну, ти була б рівна серед рівних, а так все таки. А я і так була рівна. Угу. Ну, ми грали в футбол, і мене брали капітаном завжди. Угу. Да? Як є у тебе домашнє якесь ім'я, домашнє прізвисько? Натуля. Натуля? Все, запам'ятаємо. Це таке домашнє, інтимне. Домашнє, так. Да.
Добре, ти кажеш, що у тебе було бажання, була мрія бути вчителькою саме української мови і літератури. Чому не фізики, не біології, не фізкультури? Ну, я просто не знаю фізику, біологію і математику. З цим в мене завжди були проблеми. Я не знаю, я не можу сказати. При тому, що там читати я не любила в дитинстві. Від слова зовсім. Читати я почала десь, може, в класі 10-му. От так, щоб читати. Ну, ясно, що там уроки, там і все, що треба, потрібно за програмою. Але от так, щоб я брала якусь книжку і читала, це десь вже 10-й клас. А пам'ятаєш, що вистрілило саме? Коцюбинський. Коцюбинський? Коцюбинський, інтермеццо. Я не знаю чому, я не можу це пояснити. Але Коцюбинський інтермеццо вистрілив так, що от просто я прочитала все, що можна було прочитати. А потім я це читала ще мамі в голос. От я казала, мама, тут така повість, тут таке все. Я приходила, сідала і читала. Саме інтермеццо. Не «Тіні забутих предків». Ну, але... а потім вже «Тіні». Ну, перше я прочитала інтермеццо. Ну, до речі, мені здається, що інтермеццо в школі вивчають дуже вчасно. От саме коли починаються якісь такі не дитячі вже рефлексії, да, коли підлітки старшого віку починають задумуватися там про почуття, про своє місце у світі, як до тебе ставити. Ну, взагалі, коли стає нормальним, ну, скажімо так, мати якісь інші емоції, крім дитячої радості, да? Бо завжди у нас чомусь дитинство – це дзвінкий дитячий сміх. От нічого іншого нема, але ж є і сльози, є і проблеми, є якісь переживання внутрішні. Да? І от саме в момент, коли, це ж там 10 клас, по-моєму, здається, да? 10. Коли починаються рефлексії, тобі в школі пропонують імпресіоністичну таку штуку, да? Інтермеццо. Да? І там йдеться про дорослу людину, якій то жити не хочеться, то взагалі не знає, де поткнутися. І саме це співпадає, от мені здається, так? Бо я не вперше, до речі, чую, що інтермеццо Коцюбинського вразило нечитаючу дитину. От серйозно. Вибач, що я знецінила твою унікальність, скажімо так, але от саме Коцюбинський чомусь лягає. У тебе є пояснення? Ну, це моє пояснення. У тебе є пояснення якесь? Не знаю. От я пам'ятаю, що мене зачепило, от перше, коли я відкрила інтермеццо, це от опис природи. От мені там, то, що він там терзався... Те, що завжди пропускають, до речі, в інших творах, у великих. Терзався, метався, там самотність, воно мене якось не дуже зачепило. А от опис природи. Я така дитина природи, бо дід мене завжди брав десь там по селах, ми там їздили, косили траву, там, не знаю, там до родичів їздили. І от я весь час, там весна, літо і осінь, там рання, я проводила в селі. Ну, от, там, ну тобто, періодично. Я спитала ж не марно, чи не жила ти в селі, так? Угу. Тобто, виходить, що ти міська дитина, але більшу частину ти проводила саме за місто. Так, ну ми не жили там, бували. Наїжджали отак, понаїхали. От, і, ну, от мені заходило оце, оці там, природа, степи, там, лани, дерева. Тому так от мене. Але це ж було і до Коцюбинського. У Шевченка було. Було, але я ж не читала. Тобто це було таким відкриттям. І далі що? Пішло-поїхало? І далі пішло-поїхало. І пішло-поїхало по українській літературі. От то мені б дуже пощастило з моєю вчителькою української літератури, Надією Олександрівною, яка дуже класно, коли до нас прийшла, там в 5 класі. І вона сказала, якщо вам щось не зрозуміло, От те, що я вам розповідаю. Ви просто про себе, в собі, в голові, повторюйте за мною все, що я говорю. Кожне слово моє, просто проговорюйте за мною. І вона от привчила думати, привчила аналізувати, читала, вона нам читала сама в голос якісь твори. І от вона мене, напевне, навернула на ці всі. Добре, коли є хтось, хто запалює, хто надихає. А, Коцюбинський, Б, вчителька. Так. Батьки не були проти твого вибору? Ну, взагалі якось коментували? Так, вони прокоментували. Я прийшла і сказала там на початку 11 класу, кажу, буду вступати в університет. Батько каже, та ну це ж гроші, це ж дорого. Кажу, я сама. А були варіанти у батьків не вступати в університет? Ні, ну може в технікум.
А, попростіше. Так, да, попростіше. Може, щось вибереш попростіше. Мама сказала, вирішила, роби. Що для цього треба? Я кажу, та нічого, буду готуватися, там, піду на курси. От, і все. І мама сказала, куди хочеш, туди. Тато, звісно, мріяв, щоб я була, щоб я вступила в університет внутрішніх справ. Там, на юридичний факультет чи ще кудись. Ну, от чогось він так мене бачив в цій... Ну, я думаю, він просто розумів цю сферу. Вона йому була більш прозора, більш ясна. Він знав принаймні, ну, що далі, бо він сам звідси ніби. Так, він знав, як це заробляти, ну, як заробляти гроші в цій сфері. Що таке вчитель української мови і літератури? Ну, він, ну, вчителька. Ну, і що? От. А мама сказала, куди хочеш, я тебе підтримую, бо будь в чому. І я все одно підстрахувалася, я здала документи в коледж, як він, економічний чи якось щось таке, і здала в університет. І в мене співпало, що другий екзамен в університеті і співбесіда, бо в мене був хороший атестат, співбесіда в коледжі, були в один день. І мені треба було обрати, чи я йду на другий екзамен туди, чи просто тут пройду співбесіду і все. Я обрала університет. Ну, все-таки йшла до мрії більш. Ти взагалі вперта? Впевнена в собі? Вперта? Так. Я дуже вперта. Навіть якщо я десь там вже розумію, що воно нічого не буде, але все одно я дійду до кінця, зрозумію, що ну, не вийшло. Ну, от правда. Так жалієш було. Потім? Ні. Ні, це досвід. Мені це подобається. Не, взагалі нема в житті от досі, да, такого досвіду, про який ну, справді жалієш і думаєш, ну, краще б його не було. Ні, ну, ясно, що це так, ну, гіпотетично, що ну, вже є, нікуди не дінешся. Немає. Ну, не можу сказати, що, там, наприклад, там, робота там, передпопередня до сьогоднішньої, що вона там, залишила якісь дуже приємні спогади в мені. Там. Я могла відмовитися від тієї роботи, могла. Але це досвід. Я багато чому навчилася. Ну, може б краще і не було цього, але я би не була, напевно, така, яка я є. Я би... Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, да. Як Ліна Василівна да. пише. Да. Да? Так і є. Да. Добре, багато робіт було в твоєму житті. І чи працювала ти вчителькою, до речі? Ні, вчителькою не працювала, тільки... Що ж такое, так мріяла. Ну, ладно, добре. Я працювала вчителькою в українському подвір'ї, я викладала там українську мову. Ні, ну, а ну, в школі, те, до чого ти себе готувала, в принципі, з 11 класу. А ти взагалі уявляла собі, як ти прийдеш так. До школи? Ну, у нас же практика була, я ходила до школи, угу. Там, 10-11 клас. І, до речі, поки я ще вчилася в школі, то моя вчителька, вже друга з української мови літератури, Олена Миколаївна, вона часто мене просила її заміняти, підміняти на уроках. То я так, ну, там, молодші якісь класи, там, п'яті в мене були, шості, я її підміняла, вона могла там піти, там, ну, кави попити, там, чи ще щось, чи поперевіряти зошити поки, а я проводила урок. Тобто, в мене такий був невеличкий досвід в школі. А чому не склалося саме з звичайно, середньої школи? Я не можу сказати, чому не склалося, тому що поки я вчилася, там, четвертий курс, закрили наш перший корпус університету на ремонт, нас перевели до біологів вчитися, і ми ходили в другу зміну. Тобто, в мене півдня були вільні, і я пішла на роботу. Я знайшла собі підробіток якийсь. І це була не школа? І це була не школа. Просто мені там якась подруга сказала, слухай, у нас там потрібні от це страшне слово мерчендайзери, слухай, давай, ну, спробуєш там. Пару годин роботи, нормальна зарплата. І так в мене пішло, поїхало. Це були там мило, якесь там зубна паста. Я ходила по магазинах, їх викладала. А от потім йшла на заняття. Ну і коли я закінчила університет, мене підвищили на тій роботі. Мені вже сказали, ну, ти би вже диплом, давай йди до нас коректором. Я пішла до них коректором. Угу. От. Ну, тобто майже як філолог працював. Майже як філолог. Майже за спеціальністю, за фахом. Десь в кутку заплакали діти, в яких могла би бути гарна вчителька. Чи все можливо? Ні, вже ні, вже точно ні. Чого? Ну, мені добре там, де я є зараз. Університет не розчарував, вища освіта не розчарувала. Часто кажуть, що де б ти не вчився, все одно від вищої освіти будуть не ті
ну, не те, що ти очікував. Так? Тому що після школи ми часто думаємо, нам же ж кажуть, як на останньому дзвонику, перед вами, да, відкриваються нові двері, починається зовсім нове доросле життя. Але не факт, що воно починається, це раз. По-друге, не у всіх воно починається, у когось воно могло початися і раніше. Да? Це такий просто штамп, да? Як кажуть там на весіллі, що це найкращий день вашого життя. Можливо, для когось це буде взагалі лихо, біда і трагедія, ми ж не знаємо цього. Да? Чому це саме найкращий день? Це такі штампи. Так і тут. Відкриваються двері там, і все інше. Ну, я нічого не очікувала від університету. Ти просто вперто туди хотіла? Я просто туди хотіла. Я туди потрапила. І я взяла звідти все, що мені було потрібно. Все, чого я потребувала. У мене не було такого там, от, студентське життя, там, гуртожитки, якісь там вечори. Там, мені не хотілося. Мені достатньо було прийти на заняття. На ті, які мене цікавили. Ну, я ті не цікавила, я теж ходила. Ну, все ти одно. Прогулювала? Ну, було так. Було. Я прогулювала Старослов'янську. Я прогулювала Старослов'янську. Ну, дуже рідко. Дуже рідко. Ну, тепер вже можна дізнатися. Так. Я взяла з університету все, що я би хотіла взяти, все, що мені було цікаво. Мені пощастило з викладачами. Нінель Іванівна Завертелюк, яка так розповідає про Гончара і про все інше, що мені було класно. Хто, крім Коцюбинського, в твоєму топ-списку українських авторів? Довженко, Гончар, Підмогильний, Яновський. Ну, це проза. А поезія Ліна Костенко, це номер один, Симоненко. І Стус. Хоча Стуса мені складно читати. Так, Олесь? Так. Стуса складно читати, так як і Шевченка. Я не можу. Я читаю, і мені дуже складно. Воно мені не лягає в голову, в душу. Ну, не знаю. Хоча Стуса я люблю поезію. Коли я задумуюсь, коли я себе там можу всадити. Ліну Костенко, що їй там читати? Легесенько. Якось так. Ніби ти з нею розмовляв, так, взагалі. Так. Ніби то це ти сам сказав, тільки ти так красиво не можеш, так, як Ліна Васильівна. Так? Поезія – це завжди неповторність. Так, як і Симоненка. Ти читаєш, от ніби пісня. От, а Стуса треба думати. Угу. Коли в твоєму житті з'явилися твої вірші? Ще в школі. Доволі неочікувано. Я не думаю, що це хтось очікує взагалі. Знаєш, так сідаєш так. Ну коли ж ти в житті вірші на мене там спустяться? Це ж я чекаю. Да? Я навіть не чекала цього. Так не цього. Буває. Це ж не котик лапку обмочив красне черніла. Знаєш, це ж щось інше. Це щось інше. Ну просто ми стояли на вулиці з однокласниками і прогулювала якийсь урок. Я була старостою класу, але я прогулювала разом з класом. Йшла зауч. Побачила і каже, ну ладно вони там прогулюють завжди, ну ти-то чого тут? Ну кажу, ну так вийшло вона, ну от їм-то що, а ти будеш наказана. Каже, в нас там конкурс. Там, дурням якийсь... завжди щастить. Так, якийсь конкурс, каже, там поетичний між школами. І от ти там до завтра маєш написати вірш і піти на той конкурс. Каже, та я ж не пишу, ну взагалі, ну не пишу. Каже, ну от тобі таке наказання. Я сіла, написала вірш про Україну. Це був, напевно, 8 клас чи щось таке. Ну, якийсь такий дуже примітивний. Слухай, ну це ж фактично, я не знаю, це примус. Це примус. Ти під примусом писала вірші, а якби не написала, що було б. Ну, от я не знаю, я тепер собі уявляю, що завуч йшла, на неї спустили це завдання із району. Вона йшла, ламала голову, ну хто. І тут ти підвернув. Ну, серйозно, я так бачу цю історію. Ну, так, історію. Ця ситуація і була. Ну, як може доросла людина взагалі навішувати на дитину таке завдання, яке вона... Чи вона просто була впевнена, може, що... Може, вона бачила в мені якийсь потенціал? Я що... не знаю. Ну, тут, да, тут з двох боків можна підійти. Або вона тебе підштовхнула і змотивувала, або вона, ну, знаєш, це такий експеримент небезпечний, як на мене. Ну, от не знаю, як так сталося, але я написала. Я написала. Пам'ятаєш ті вірші? Я пам'ятаю щось, це моя країна велика і там багата, там є лани, є степи, є там сонце і так далі. От, я там посіла друге місце, здається, на тому конкурсі. Да. Нічого собі, зауч собі медальку. Так, такий плюсик поставили. Вгадала. Вгадала. От, а потім я якось забула про це, а потім вже десь, напевно,
На першому курсі університету, потрапивши там Віктор Федорович Корж, Кость Семенович Дуб, ці всі метри, це так красиво і так класно, я згадала, що а коли ж я щось таке творила. Слухай, точно, ти ж вчилася на українському відділенні, так, правда ж? І справді там тоді викладали справжні поети. Фактично Віктор Корж був живим класиком, на жаль, його нема вже кілька років з нами. А ви взагалі знали, що ваш викладач, він поет? Ні. Ну, тобто, він презентував це якось? Абсолютно. Він був дуже скромною людиною. Ну, як? Він ніколи не випячував, що він поет там, і щось таке. Ми про це дізналися від нашого куратора Костя Семеновича, який сам поет і який завжди про це говорив, який читав нам вірші. От, і він говорив, так от же ж Віктор Федорович, от він же ж. Ну, та Віктор Федорович для нас був завжди своїм дядьком, до якого можна було прийти і поговорити. І він так завжди, він з цигаркою завжди такий ходив і так, ну, діточка, що я тобі скажу? Оце... Що він тобі казав, діточка? Пиши. Він мені казав, пиши. Ти показувала йому свої вірші? Так, показувала. Він читав, він казав, ну, це, звісно, ж там... Графоманство? Ні, він мені казав, це, звісно, далеко від геніальності, але пиши, набивай руку, пиши. То можна геніальність набити як руку? Ну, не знаю, може він щось мав інакше на увазі, я ще ж тоді ж лапух, сиділа, слухала, кажу, та я так от тут там чоркаю, він, ну, пиши, пиши. І ти писала багато, постійно, взагалі, як це відбувається? Знаєш, у мене були якісь там підліткові спроби, звісно, тепер страшно на них дивитися, соромно про них згадувати трошки, ну, але ж це таке дитяче, чисто таке гормонально-емоційне. Але потім ми вчили принципи складання, принципи взагалі утворення вірша, да? І в мене відрізало. Коли я зрозуміла, як це робиться, я можу розкласти на кісточки будь-який вірш, будь-який твір, фактично. Я можу дітям розповісти, як це, да? Де тут рима, яка вона там кільцева, чи є паралельна, чи це верлібр взагалі. Але оце знання у мене, ну, відрізало взагалі, ну, не знаю, якісь вміння писати. Тобто я знаю, як, і мені вже не хочеться. З тобою такого не сталося. Значить, ти поет. Я знаю, а я теоретик. Я знаю, як, але я це не використовую. Ага. Ну, я... от коли в мене там хтось запитує, слухай, ну це ж там... Це ж там що? Це там ям чи що? Я кажу, я звідки знаю? Тобто то справа критиків? Ну, напевно. Я пишу так, як я відчуваю. Літературознавців? Тобто, якщо тобі дати, наприклад, вірші того ж там Віктора Коржа, наприклад, і попросити прочитати про них лекцію, то ти зможеш їх проаналізувати саме, які тут тропи, які засоби, який так. Там жанр, наприклад, і таке інше. Про своє ти так не можеш. Я не можу так сказати. Я не думаю, коли про якусь там ритміку, ну, вірніше, як не то, що не думаю. Я її відчуваю. А так, щоб я задумалася і думала, так, як же тут правильно побудувати? Так, сяк, пересяк, я не думаю. От я собі пишу і пишу. Багато редагуєш сама себе? Майже ніколи не редагую. От як написалося, так написалося. Можу потім змінити якесь слово там, на більш милозвучне, чи там, на більш, щоб підходило там, по римі, а так, ну, майже не редагую. Пишеш на ходу, чи треба сідати і... На ходу. Ну, коли як. Буває, ну, частіше зараз частіше пишу вночі. Тому що так от лежиш іноді, все добре-добре, потім бах, щось в голову стрельнуло. Не спиться, безсоння? Так, буває. Що надихає? Банальне питання, але я думаю, що от знаєш, це як з Коцюбинським, да? От якби він не трапився, ну, можливо, трапився хтось інший би, да? Але ти чітко можеш... визначити цей момент, от був Коцюбинський, да? І ти про це кажеш впевнено, що це саме з нього все пішло, да? оця поетика і оце там читання. Ти можеш сказати, що тебе надихає, чи це дуже розмито взагалі? Не розмито. Може, буду їхати на роботу, щось побачу в маршрутці. Там якусь дитину, якусь бабусю. Хтось, може, якесь слово мені скаже, і воно в мені западе, почне варитися. І навіть це слово буде сказано в одному контексті, а вірш буде зовсім про інше.
там, не знаю, там, банально, да, йшли ми там з Курочкиною по дачі і несли хризантеми. Вона каже: "Слухай, в мене так руки пахнуть хризантемами". Я взяла, написала вірш, її руки пахнуть хризантемами. Ну, тобто, от з нічого. Це прямо журналістика, тільки римована. Ну, фактично, тому що журналісти використовують все як інформацію, все, що вони побачили, і там аналізують, але ну, в іншому, скажімо, ну, так, так, ключі. Вони так? Інформативно про те, що ну, ми ж то пишемо про те, що сталося. А я ну, побачила і так раз. 14-й рік. Народив тобі іншу поезію, інші вірші, інші теми. Чи це ну, логічне продовження тебе, тільки дорослішання там, твоє особисто взагалі? Або, може, не писалося взагалі? Як це було? Бо події бурхливі, я знаю, що ти дуже активно в них влилася, в них там, тебе можна було бачити і на мітингах, так, і там волонтерських якихось там пунктах, ну тобто скрізь, так. Але іноді так буває, що коли гармати лунають, то музи таки мовчать. Але не тому, що немає тем, да, а тому, що ну, немає сил, немає часу, немає там, я не знаю, слів. Таке теж може бути. Як у тебе це було? Мені писалося під час Майдану, ще ну, до подій 18 лютого, писалося про те, що ну, так не можна, про те, що Вітя, уході, ну щось. Тут таке соціальна поезія з'явилася? Соціальна поезія з'явилася, да. До цього в мене було там «Люблю Україну», там «Любов», якась там переживання особисті, а тут вже з'явилося таке, ну, про те, що є навколо. А потім мені не писалося аж до, ну, напевно, до серпня, до жовтня 2014 року. От Іловайськ, Іл-76, от не писалося, от взагалі не писалося. Хоча було багато чого, але мені здавалося, що всі слова, вони якісь такі маленькі. Я не скажу так віршами те, що я відчуваю. А потім почало писатися про війну і про людей. І так воно і досі. Хоча зараз про війну я пишу менше. Більше про людей? Більше про людей. Можливо, тому що я все сказала про війну, все, що я там бачила, і все, що я там для себе зрозуміла. А можливо, ще щось напишу, не знаю. Є великі якісь у тебе твори, да? Чи ти все-таки поет лаконічний, поет малого жанру? Так, да, я все так. Я все вкладаю в три куплети вірша. Строфи, Наталка. Ну, строфи. В мене це куплети, я це піснями називаю. А, серйозно? Так, да. Мені чогось так не знаю. Хто головний критик твій? Ніхто. Всі бояться мене критикувати. Серйозно. Я дуже гостро реагую на критику. Я вислухаю, але я потім буду ходити переживати. Ну, не ображатися, ясно, але я буду ходити переживати. І казати, все, я більше не буду писати. Все, писати більше не буду. Ну, а потім, ясно, забуваю все. Ну, ти звіряєшся всередині себе, ну, з тим же там Віктором Федоровичем, наприклад, да, там досі, да, ти ж там згадуєш якісь його там настанови на поучення, да? Чи от є у тебе там думки, а щоб він сказав би, да? А щоб сказав би там Коцюбинський, я не знаю, знаєш, порядки бреда, або там Ліна Василівна, ну, є ж у тебе зірці, да, на яких ти рівняєшся? Я весь час згадую те, що мені говорив Кось Семенович. Що писати треба так, як ти відчуваєш, і писати треба так, щоб ти при цьому ну, от написала, прочитала і подумала, як це я могла написати? Ну, от якщо є оці відчуття, що ти от воно десь в тебе там народилося, ти його виклала на папері і думаєш, опа. Получилось. Що нібито це не ти, ти його перенесла і показала просто іншим, так? Таким чином, що нібито так класно, що нібито і не ти. Так, да, але буває таке, що, наприклад, я написала вірш, мені він, ну, не то, що не подобається, ну, якось, думаю, ну, якийсь він примітивний, якийсь ні о чому. А люди читають там і просто і захоплюються.
Щойно з'явилася книжка «Лінія світла». Ще не було презентації, фактично ми її публічно показуємо, можна, ну, якщо не вперше в пресі, але так докладно про неї говоримо вперше. Як відбирала, як упорядковувала, чи з кимось радилася, взагалі, що сюди увійшло? Знаєш, там маститі поети кажуть, це там період у мене, там блакитний, там, чи там рожевий, чи там морський, чи там воєнний. Лінія світла. Що це за збірка? Ну, «Лінія світла» – це все починаючи з 2013 року. Те, що я вважаю, що я вже дійсно почала писати. Все, що до 13-го, я навіть не знаю, де ті вірші лежать, в мене десь в блокнотику записані. Це Майдан, це якісь особисті переживання, там, ну, інтимні, та? І це війна. І це по сьогодні, ну, це по сьогоднішній день написано. Тут зазначено таке. Загалом твори пов'язані між собою порами року, де п'ятою порою є війна. Так. Ну, все ж, в мене якось так складається, що в кожну пору року я пишу там зима, я пишу весь час про зиму. Там, може, з мріями про весну, там осінь, але тим не менш вони якось в ці пори року в мене вливаються все там. Все, є улюблена пора року? Я розумію, що це не війна точно. Точно не війна. В мене дві улюблені. Це весна, травень, і осінь, жовтень. Міжсезоння. Так. Ну, здається, ти такий класичний поет. Тому що саме всі рефлективні твори, кажуть психологи, статистично створюються, взагалі народжуються саме восени і навесні. В такі непевні періоди, коли вже не літо, але ще й не зима, да? Ну, і у тебе такі сумніви, там якісь там, я не знаю, щось таке в душі ворушиться. Ну так, да, бо літо і зима вони для іншого. Так. Да? Хоча взимку теж пишеться. Ні, взимку теж пишеться. Да? Особливо зараз мені пишеться. Розкажи про цю книжку, і наскільки складно вона як книжка складалася, чи легко навпаки, хто долучився, хто тобі допомагав? Ну, я не збиралася видавати книжку. Та ладно. Не збиралася. Що це за поет, який не збирається видавати книжку? Ну, бо я говорила, ну кому це потрібно? Ну, от читають в Фейсбуці, там, ну і читають, ну і добре. І все. Але з'явилося в моєму житті двоє людей, троє, які почали на мене тиснути з усіх сторін. Значить, перша людина, яка почала мені говорити про книжку, це Таня Барамідзе, з якою ми минулого року, позаминулого вже, зробили мій творчий вечір «Лінія світла», так ми його і назвали, яка мені почала говорити, ну тепер книжка. І тут є дуже цікава історія. На творчому вечорі ми поставили коробочку, і Таня написала «На мрію». Значить, і оголосила про те, що я не знала, що вона це буде робити. На початку вечора вона оголосила, що там стоїть коробочка, а Наталі на книжку. Наталя збирає гроші на книжку, хоча я книжку не збиралася робити. І я назбирала рівно ту суму, яку мені зараз, я зараз додала до цієї книжки. Тобто мені дали там певну суму грошей на книжку, і мені не вистачало рівно стільки, скільки я тоді назбирала. Містика. Ну, не знаю. Значить, так треба. І це було, ну, в 19-му році, я ті гроші відклала, я сказала, ну, буде та книжка, не буде, але гроші нехай лежать. А мрія вже зародилася в тебе? Тобто, виходить, що намріяли за тебе вирішили. Це, мабуть, такий рідкісний випадок, бо ти сказала, що ти завжди звіряєшся тільки з собою, критиків нема, ти вперта, що хочу, те роблю, така ознака дитинства була свобода воля. Ну, тобто, а тут виходить, тут вже, да, так, що як... за тебе хтось вирішив. Да, так, як і з написанням першого вірша. Хтось мені вирішив, що я маю його написати. Так, ну, мені Тетяна потім почала пояснювати, ну, ти розумієш, ти ж так багато написала, ну треба, щоб це десь відклалося, десь воно вже було зібране. Я подумала, думаю, ну добре, нехай буде. Перший мій був заход в Ліру. Видавництво. Влітку 20-го. Свіженька, 21-й рік. Да. Ще пахне. Ну, навіть навесні.
Я зайшла туди, значить, мені сказали, скільки це буде коштувати наклад. Я зрозуміла, що мені тих грошей не вистачить і забула про це. Потім в моєму житті з'явився проєкт «Один соціальний з переселенками», і там дві людини були, які, значить, Юля Ворожцова з Берліну і Олена Танасійчук, які дізналися, що я пишу вірші, ми познайомилися особисто, вони їх побачили, почули їх і теж почали наполягати, ну давай книжку. І от вони мене з трьох сторін, з одної сторони Таня Барамідзе, з інших Юля і Олена, все ж таки мене дотисли. Це ті завучі. Да, це ті завучі. Нове втілення завучки. Я ніби вже й була готова. Просто якби вони мене не підштовхували, я би це все відкладала. Я говорила, що ну я не готова. Ну ще там, Боже, ще там мене купа часу, я ще, може, напишу купу віршів. Вони кажуть, це буде друга книга. Вони знаходили якісь аргументи. І от, власне, Юля Ворожцова стала такою феєю книжки. І Олена Танасійчук, яка її проштудіювала, повиправляла мої там помилки, додала мені грошей на книжку. І от. Робота, в тому числі робота на 9 каналі на телебаченні, не заважає писати, бо все-таки це таке щось приземлене, щось побутове, де така рутинна робота, хоч це і новини, хоч і творчі люди бувають, цікаві люди, і воно щось різне. Ну, різне, але однаково, да? Бо я розумію, що це, в принципі, дедлайни кожного дня, це рутина. А поетові треба воля, розправити крила і таке інше. Це тебе не обмежує? Ні, коли є там, така свобода і воля, я лінуюсь. Ну, мені би нічого не робити. А коли в мене є дедлайни, то мозок починає працювати швидше, активніше, і я гостріше все відчуваю. Угу. Як поет сказав, у щастя людського два рівні крила, троянди виноград, красиве і корисне, то я зараз скажу, є мотивація і мрія, а є дисципліна. Ну, в мене так. Угу. Ну, дисципліна важлива? Важлива, звісно. Для поета? Мені важливо. Мені важливо. Я знаю, що я сяду писати вірш тільки тоді, коли в мене там буде здана верстка, наприклад. Угу. Прекрасно. Все. Тоді будемо знати, як тільки Наталка здала верстку, як тільки вийшли новини в ефір, знаєте, що зараз Наталя Гейман десь пише вірша. Так? 49-та сторінка. Випадково відкрилася. Кажуть, що гірше за поетів ніхто не читає їхні вірші. Ти з цим згодна? Да, я з цим погоджуюся. Постарайся непогано прочитати. Ну, давай вже. Так. Одягни своє сьогодні в любов, спрагу та муй ковтками малими. Танцюй. Танцюй і веди за собою у світи неосяжні, незримі. Закохайся в ранкову росу, листопадом кружляючи наче, замовляєш весняну грозу, взимку сонце жовтогаряче. Ти танцюй у своєму сьогодні, той танок, що розбудить кохання. І веди, веди за собою, будь шалена, будь невблаганна. Дякую дуже, Наталко, це надихає. Це я собі нагадала, ти прочитала, виходить. Історія цього вірша, пам'ятаєш її? Не пам'ятаю. От цього не пам'ятаю. Ну, це щось... Це щось з періоду війни. Так, це з періоду війни, зараз згадала. Але він оптимістичний. Так, це коли ми їхали вже додому з чергової поїздки і щось з кимось говорили про те, що ну, все одно не варто зупинятися, все одно страшно, все одно нічого, щось такого не відбувається, позитивного, якихось зрушень. І от він написався так. Це, як знаєш, із старого фільму «Будем жити». Так, так. От цей твій вірш «Будь собою» танцюється так, ну, живи, так? Хоча ти бачиш і смерть, і кров, і трагедію, але живи, не плач. Все так, буде добре. Все добре, не все плач. В твоєму житті є ще одна така штука, як розмовний клуб. Я не знаю, як ти все встигаєш, до речі, так, бо ти вдома багато робиш, і на роботі постійно, і пишеш, і книжку видала, і проєкти соціальні ведеш. Як ти все встигаєш? Не знаю. Ясно, добра відповідь, мені подобається. Розмовний клуб. В двох словах, навіщо це тобі, що тобі це дає,
І чи бачиш ти вже результат? Бо це теж певною мірою дисципліна і рутина. Кожного вівторка ти зустрічаєшся з дорослими учнями, в яких різні мотивації, абсолютно. І ти це робиш безкоштовно. Поясни. Легко. Мені хотілося самі собі довести, що я все ж таки вчителька, що я все ж таки можу. Я обрала складний шлях, тому що дорослих людей вчити це дуже складно. Тому що чому я ще можу їх навчити? Вони вже закінчили школу, їм вже та вчителька абсолютно не потрібна. Вони самі вже вчителі. Хтось вже там дідусь і бабуся. Це перше. Друге, я хотіла довести сама собі і всім іншим, що Дніпро – це україномовне місто. Це не так. Мені хочеться. І просто поспілкуватися з гарними людьми про те, що нас всіх цікавить, турбує, і посміятися. Ми дуже часто сміємося. А дисципліна тут тільки в одному, що кожного вівторка ми зустрічаємося. Все інше в нас повний безлад і хаос на наших заняттях. Головне, щоб був відгук. Ти б могла сама собі придумати, що це класна ідея, а люди могли б не прийти. Якщо вони ходять, і якщо вони за будь-якої погоди вони пишуть в наш спільний чат, що гавріки, сьогодні злива там чи мороз, але ми йдемо, то для мене це плюс. І іноді, коли, наприклад, вчора там щось там дощ, отаке незрозуміла погода, я би вже така дома посиділа. Але вони пишуть: я вже бачу це, я розумію, що мені треба вставати і йти. Вставай, синку, ти директор школи. Це твої друзі, чи це і нові люди, які прийшли? Я розумію, що, мабуть, спочатку це були друзі. Ні? Спочатку, так. Не вгадала. Спочатку це були абсолютно нові люди. Декого я знала так опосередковано, там, з Фейсбуку, де з ким зустрічалася особисто, так, десь на якихось заходах. А це були незнайомі люди. Зараз вони стали мені друзями. І деякі друзі дійсно ходять. Тагі, наприклад, азербайджанець, який відвідує кожен клуб. І Тагі, до речі, після того, як отримав громадянство українське і почав ходити на наш клуб, він зараз говорить українською і готує українські страви. Вчора він про це хвалився, про дируни і про все інше. Взагалі, ти бачиш, як вони ростуть і прогресують? Бачу. Бачу людей, які прийшли і мовчали. Ми будемо мовчати, бо ми знаємо тільки російську і ми не хочемо соромитися. Зараз вони говорять українською. Не так, можливо, як би мені хотілося цього, а тим не менш, вони вже заговорили. Це плюс. Це дорослі. Хто найстарший, можеш сказати? Є? Без імен, без прізвищ. Щоб люди просто почули, що в будь-якому місці… Це 60. Тобто люди, які не говорили українською? Не говорили українською. Заговорили. Все можливо. Так. Якщо є гарна вчителька, є мотивація? Якщо з людьми знаходити спільну мову, можливо все. Можливо зупиняти війни і всякі конфлікти, а уж тим більше вчити українську мову. А педагогічне твоє фіаско є у тебе? Поки що не було. Добре. У мене є корона віртуальна. Люди не люблять це запитання, але завжди відповідають. Знаєш, от якось так трапляється, що коли ти кажеш, а похвали себе, нас цьому не вчили. Нас вчили, а що скажуть люди? Похвали себе, чому ти молодець? Може, ми чогось не знаємо, може, в чомусь непублічному. В чому ти себе, Наталка Гейман, коронувала б? Я вмію слухати. Я вмію слухати і чути людей. І за це я себе хвалю, за це я себе люблю. І ти в себе це культивуєш? Так. Тоді послухай мене. Дихай, будь ласка, дихай. Дозволь собі цю тривіальну розкіш, коли навколо гуркіт, коли тихо, коли кава з корицею в суміші. Дихай, хоч вчора було так гірко, боліло нестерпно, і віра втрачала риси. Дихай, навіть коли закінчиться плівка, і лицарів землю опустять списи.
Вдихни один довгий, солодкий раз і видихни також довго. Нехай це коротке дихання лише на час, нехай після не лишиться вже нічого. Дихай, будь ласка, дихай. Єдина можливість, щоб далі не сталося, коли тобі добре або коли лихо, нехай все пропало, але ж то дихалось. Вау. Добре? Зараз я заплачу. Добре? Так. Да. Ти мене послухала? Так. Да. Чому це останній вірш? Це три крапки. Це, ну, це на продовження, це на наступну книгу. Це, да. Це от, от я видихнула і дихаю далі, і пишу далі. Коли цей наклад закінчиться, а він закінчиться швидко, скільки їх? 100. 100. Уже майже немає, думаю, так? Да? Чи буде новий наклад? Буде, якщо люди будуть цікавитися. Я думаю, що буде. Хай буде. Дякую тобі дуже. Я не знаю, чи вмію я слухати на твою думку. Я тебе слухала із задоволенням. Щось я дізналася про тебе нового. Хочу, щоб глядачі теж дізналися, що у нас є така Наталка. Ходили, можливо, до тебе на клуб, купували, можливо, твою книжку, читали її. Але головне, мабуть, таки дихали, щоб там не сталося. Так. Да? Дякую тобі дуже. Дякую. Дякую вам за увагу. Це була редакторка, вчителька, соціальна педагогиня, волонтерка, благодійниця. Людина, в якої ще не було педагогічного фіаско, хай і не буде. І поетеса Наталя Гейман. До побачення.